Доброго ранку. Доброго ранку, Міланочка. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Так, Міланочка, зараз у нас заняття з грамоти. Давай ми пригадаємо, що це, які це голосні звуки. А, О, У, І, А, Е, так. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні ми щойно з тобою назвали. А чи пам'ятаєш ти, як позначають голосні звуки? Якою фішечкою? Кружечко. Кружечком, правильно. А скільки є голосних звуків? Скільки їх? 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 голосних звуків. А ще є, окрім голосних, є приголосні. Вони поділяються на тверді і м'які. Тверді позначають 1, однією рисочкою, а м'які позначають 2, двома рисочками. Так, давай ми з тобою зараз пограємо в гру. Скільки будиночків ти бачиш на картинці? 1, 2, 3. 3. 3 будиночки. Молодець. І ці будиночки майже порожні. Давай допоможемо всім мешканцям розселитися в будиночки. У кожному будиночку є картинка. Ось, наприклад, хто це? Сон. Слон, так. Який перший звук у слові слон? Слон, який перший звук? Так, С. Отже, в цьому будиночку будуть жити всі мешканці, назва яких починається на звук С. Далі, хто це? Кінгуру. Кенгуру. Який перший звук у слові кенгуру? Кенгуру. Х. Х. Молодець. Отже, в цьому будиночку ми поселимо всіх тваринок, назви яких починаються зі звуку К. Наступна. Хто це? Лисичка. Лисиця. Який перший звук у слові лисиця? Уй. Л. Молодець. Отже, в цьому будиночку будуть жити всі тваринки, назва яких починається зі звука Л. Отже, почнемо. Хто це у нас? Тигр. М-м. Лев. Лев. Молодець. Як ти думаєш, в який будиночок ми поселимо? До кого? Доехал. Лисички. До лисички. Молодець, тому що перший звук у слові лев – Л. Далі. Це хто у нас? Собачка. Куди поселимо собачку? До кого? Он. До Слона. слоника. Молодець. Далі. Тигр. Крокодил. Куди поселимо? До кого? До кенгуру. Молодець. Далі. Ластівка. До кого поселимо ластівку? До, Лис. до лисички. Молодець. Далі. Кролик. Порога. Порога. Зайчик. Кролик. До кого поселимо? Дрочил. Кенгуру. Кенгуру. Молодець. І залишилась у нас пташка, яка?
Шарага. Сорока. До кого поселена? До Даже слоника. вона. Так, молодець. Дивись, як ти впоралась з завданням. Все виконала. Молодчинка. Так, зараз я буду показувати тобі картиночку, а ти маєш сказати, який перший звук і якою фішечкою ми позначимо: кружечком, однією рисочкою або двома рисочками. Нагадую, кружечок – це голосний звук, одна рисочка – це твердий приголосний, і дві рисочки – це м'який приголосний звук. Отже, зараз я тобі показую картинку. Так, хто це у нас тут? Мишечка. Миша. Міланочка, ану повільно промов слово миша. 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 Який перший звук? Ма. М. Так, м. Якою фішечкою ми позначимо? Перший звук м. Одной. Однією рисочкою, правильно, тому що м – це приголосний твердий. Так, наступна картинка. Я тобі показую ельф. Назви перший звук і якою фішечкою позначимо? Якою фішечкою, милашечка, позначимо? Кружок. Кружечком, правильно, тому що це який звук? Голосний. Голосний, молодець. Так, а тепер будь уважна. Кіт. Який перший звук? Да. Кіт. Повтори. І. Кіт. Який перший звук? П. П. Кі, кі, кі. Так, він який цей звук? Кі. Эти. М'який, приголосний м'який. А як позначаємо приголосний м'який? Два. Двома рисочками. Так, добре, молодчинка. Наступне завдання так. Послухай, будь ласка, уважно загадку і відгадай її. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто ж це, дітки? Пчела. А що? Оса, молодець! Зараз ми спробуємо за допомогою фішок викласти звукову модель слова. На наступне заняття, Міланочка, потрібно буде підготувати фішечки голосного, приголосного твердого і приголосного м'якого. В тебе вони мають бути, тому що у Дані точно в братика твого були, тому пошукайте вдома з мамочкою, добре? І на наступне заняття, щоб в тебе вже були фішечки. Домовились? Да. Так, дякую. Отже, оса. Промов це слово. Оса. Оса. Міланочка, який ми чуємо перший звук? Оса. У. А. О, так. О, який звук О? Голосний. Голосний, молодець, і ми позначаємо його кружечком. Так, промовляй повільно слово, з'ясуємо, який другий звук. Оса. Промов. Оса. Так, який другий звук? С. С. Так, як ми позначимо звук С? Одно. Молодець. Однією рисочкою. Так, тепер промовляй слово і назви третій, останній звук. Давай. Оса. Ума. Який останній звук? А. А, як ми позначимо його?
Кружочком. Кружечком, молодець. Ось така звукова модель. Міланочка, скільки у слові оса звуків всього? Порахуй. 3. 3. 1, 2, 3. Міланочка, скільки голосних звуків у слові? 2. 2. А скільки приголосних твердих? 1. 1. Молодець. А яких більше? Голосних чи приголосних? Голосно. Голосних. Так, молодчинка. Давай ще подивимось на наступну картиночку. Хто це у нас? Котик. Так, це кіт. Кіт. Диви, який він гарненький, да? Кіт. Промов, Міланочка, слово кіт і скажи, який перший звук? Кит. Кі, кі, кі. Кіт. Кі, кі, кі. Перший звук К. Який він? Як ми його промовили? Кі, кі. Мяу. Він м'який, приголосний м'який. А приголосний м'який ми позначаємо 2. двома рисочками. Так, промовляй слово і називай наступний другий звук. Промовляй слово. Кит. Ти повільно кажи кіт. Який другий звук? І, молодець. Як ми позначимо звук І? Кружочек. Кружечком, розумничка. Так, промовляй знову повільно слово і з'ясовуй останній звук. Кит. Який останній звук? Т. Т. Молодець. Як ми позначимо звук Т? 1. Однією рисочкою, бо Т – це приголосний твердий. Скажи, скільки у слові кіт звуків всього? 3. 3. Скільки, Міланочка, голосних? 1. Скільки приголосних твердих? 2. 1. 1. А скільки приголосних м'яких? 1. 1. Молодець. Молодець. Міланочка, наше заняття з грамоти добігає закінчення. Сьогодні ми пробували за допомогою фішечок викладати звукову модель слова. Ось це ми виклали звукову модель слова. Давай ми з тобою пригадаємо, як же ж позначають голосні звуки. Кружечком. Як позначають приголосні й тверді звуки? 1. Треба казати Одна. однією рисочкою. Як позначають приголосні м'які звуки? 2 рисочки. 2 рисочки, молодчинка. Міланочка, я дякую тобі за роботу на занятті. Ти розумничка, гарно працювала. Дякую. До побачення. До побачення.